до виборів 2010 року восени все діло. Основні рішення приймалися або коаліцією демократичних сил, або двома політичними силами. Партією регіонів, 14 голосів під орудію Ореста Павловича Муса тоді було, і Всеоб'єднана Свобода. Далі теж всі майже рішення приймалися збалансовано двома політичними силами після тих виборів, як 15 депутатів вибуло. А тепер знайшла коса на камінь. Через то ми кажемо, хлопці, стоп, давайте свої питання віднесіть, розглянемо господарське, а потім приходьте до консультації щодо голови. На сьогоднішній день я можу чітко одне заявити. Не стоїть питання в голові обласної ради. Не стоїть питання, вибачте мені, там, в заступника. Стоїть питання в тому, щоб область нормально функціонувала, щоб платилися, вибачте, заробітні плати, щоб йшли відрахування, щоб наповнювався бюджет. На жаль, на сьогоднішній день ми цього не маємо. Ми бачимо те, що найбільші політичні сили, які представлені в обласній раді, це Свобода, Партія регіонів, не можуть знайти відповідного компромісу. Принципово, якщо навіть скликаємо сесію Тернопільської обласної ради, то ми її скликаємо з обговорення тих питань, котрі стосуються, власне, самого бюджету і не стосуються кадрових рішень. Хочу зазначити, що згідно повноважень голова обласної державної адміністрації, як суб'єкт ініціативи, в тому числі має право ініціювати скликання позачергової сесії Тернопільської обласної ради з одним єдиним питанням порядку денного – це прийняття бюджету. Вирішуючи це питання, ми можемо приступати до вирішення інших питань, в тому числі кадрових питань, котрі стосуються Тернопільської обласної ради. Найближче засідання сесії обласної ради призначене на 2 липня. До цього учасники прес-конференції вимагають у ТВК визнати і ввести в облраду тих 15 депутатів, чиї місця там досі пустують.